цю пору року відчувається весняний настрій. Сніг неспішно сходить з вершин Чорногори. Це і є сигналом до виходу на полонини. Хто вони, карпатські ковбої? Що так манить їх бути віч-навіч з примхами природи, захищаючи худобинку? Свободолюбство, традиції чи заробок? Відповідь ми знайшли на високогірних полонинах. Попереду довгий шлях, майже бігу плаями за овечками. Перед виходом на полонини господарі ретельно готуються. У визначенні свята дотримуються цілковитого посту і не виконують роботу. Постять в День Святого Юрія, який вважається прихильником пастухів, у День Святого Матвія і Святої Катерини, щоб ласиця не принесла шкоди худобі. Виняткового значення надавали посту і утримуванню від праці у Рахманський Великдень, який випадав на середу 4-го тижня після Великодня. У цей день, зранку перед світанням, господарі давали худобі по шматку приготовленого натвердо яєчка, щоб гарантувати їм здоров'я і уберегти від чарів. А самі у цей день вечеряли після заходу сонця. Воскресе із мертвих, Христос воскресе, Христос воскресе. Через тиждень після Дня теплого Олекси у господарствах стригли овець. Та їй вже заке школи. Задушно, блядь. Ну, стрій. От тут рано ліпше стригли сітця. А що ліпше? Бо це їх немає. Ну. Ножиці ці у мене не хотіють добре. До мене баби хромі вже старі, я кажу, що ви якихось молодих давайте. Аби то файне було. Бо старі вже на ісході. Старі своя виспівали. Не такі ножиці мені комусь. А може у колгоспі то було. В колгоспі було раніше, що стигли машинками. Ми то так рубали. Всі хливівці. А ми нікого не пилуємо. Така велика була. Без це знали люди добрі, як вівчер бідує. А дощ іде, руста й мрака, а винегла пасує.
Іде вівчарі рогачами шоси роззирає, зустрічає бугарика, у нього се питає. Порадь мене, бугарику, що маю робити? Розгубив я людські вівці, прийде се платити. Ой, Господи, допоможіть суботи діждати, а у суботу я вже буду сербанки снідати. Каже жінка, що вона дома щось наробила, на городі обсапала, горох затічела. На городі обсипала, горох затічела, а за мужа забуває, кров бив не застіла. Таке, хлопці, будемо йти літувати на полонину, будемо пасти вівці, будемо доїти вівці, сир будемо мати, будемо глядіти, їсти, рости великими будемо від сира. О, мама плакає доньку. Я з 54-го року, як закінчив школу, та й коло цих овець по сьогоднішній день. Як то кажуть, це мій труд усей. Літувати медно зійти в чим разом. Це в першу очі. Так, аби ти не повтікали. Так, нам йти туди, десь туди лісом нам йти, а потім на припір, потім на ріжі і підгреють. А і їдемо десь там води, ну десь там. Так, приблизно. На веснарку вийдемо. Тепер йдемо на Псарівку. Відти з Псарівки 2 місяці на Псарівці ми будемо. І відти переходимо на болота. І вже коли прийде час хаті.
Наступного ранку ватаг та частина пастухів дістались полонини скоріше, щоб усе приготувати до випасу. Вони тут проведуть ціле літо. Заправилися? Це в Саранному дає пів-літру молока. Отак. Це отаке. І то ми ціла фамілія наша. Семигенові за нас кажуть. Нас було 10 хлопців у роді, в сім'ї. 10 рідних братів та одна дівчина. І так з самого дитинства ми коло маржині, коло худоби, старші хлопці коло овець. І то так пішло від старшого до меншого, я найменший. І от тепер ми надумали зробити тут полонянку. Корову тримає кожний, а вівцю, коло вівці треба робити. Вівця хоче ходу, дуже великої роботи вівця хоче. Це будь-хто цим займатися не буде. Я пастушу з колем на зміну, а жінка глядить. Сімейний підряд. Отаке. Діти десь допомагають гоняти в струнку. Є відповідальність коло цього, бо треба масло сколотити, там все поглядіти. Зараз сидять тепло, молоко пустять, довго стояти не буде, зараз квасні. А з квасні вже серу нічого не буде, вже молоко буде тістися, вже 2 на присель. Все треба подоїли і зразу в каструлі робити з цим порядок. Діти саме більше коло цього люблять ходити. А те, що коли родиться маленькі ягнятка, то саме наймиліше. І саме то таке, що приваблює усіх.
Жива ватра пломенить в колибі протягом цілого сезону. А коли вона згасала, це могло призвести до нещастя для людей та отари. Після розведення ватри ватаг виймав з неї палаючу головешку, обходив з нею краєм полонини і викидав її до стоїща через ворота, через які мали прийти прибулі з села тварини. Телятко молоденьке, ріжеться, і воно не має їсти сіна. Тільки на молоці, 7-8 тижнів на молоці, суто молоко. І коли його ріжеться, то вибирається шлунок телячий. І там така ренза є, от молоко згріджене таке, воно звурчене. І з того робиться, пробивається, з того робиться грек, і тим уже гріжеться молоко, яке воно робить свою реакцію. Щоб робила реакцію. От так. Акуратно вкриваємося. До години повинен бути сир. У нас кужба. Так, я знаю, так маленько запам'ятав, що це. Різні є тут, це смерека, це з такого твердого дерева, щоб видите, яке воно тут не є грубе, але яке воно таке мощне, що воно витримує повний котел молока тут. Беремо таку штуку, як називається бателев. О, цим збивається сир, отака штука. Ним подрібнюється сир, дуже так мілко, зараз покажу. Якщо сир і мив, він має стояти отак. Якщо сир зловив, що добрий глек, якщо нормально воно зловило, отак має стояти. Отак от потихоньку ми це по часовій стрілці, отак ми це. І тепер дрібненько так. Щоб його подрібнював, дуже дрібненькі кусочки такі. Так, тепер на 10-15 хвилин він має його сістися. З усіх сторін так треба акуратненько, так по цілому кітлу акуратненько. Брати, щоб ніде ніякої кришечки не залишилося, бо потім то все залишає у бурді. І він наш. Дивіться, яке сальто робиться, отак. Піднімай. Як риба в соку, він наш. Отако тепер робиться спеціально, щоб він краще осідався і краще стікав у відро. Прив'яжемо і даємо на гак туди, щоб воно стікало гарно. Бачимо, буде. Отак. Все, тут все і файно буде стікати. Це тепер прийшов процес вурди, варіння вурди. Така певна реакція робиться, молоко з квасницею. Так, хрестиш його. Головняшок її файно скидає зараз. Дивіться, от тут зараз тако зробити, що так зробити. От картинці, бачите? О. Добре, масна така вурда, як має бути. Тепер ми легонько її топимо, перевертаємо так. Тепер беремо таку лопатку спеціальну. Здаємо її в сторону, отак. Так в Закарпатті роблять, так багато роблять. Така має бути вурда. Ось така вурда. О, тут як холод, таке холодно. Бачите, така витримка має бути 3-4 дні, 5 отакого. А як літо залітувати, білі вівці пасти,
Та без щічки, без Марічки прийдеться пропасть. Ми сподіваємось, що полонинська ватра продовжить горіти в серцях людей, які підтримують зникаючу традицію. А вівчарство буде відроджуватися та поширюватися в нашому мальовничому краї.